чітко прийняти рішення, щоб всі структури, які є на території області, дали відповідний аналіз і дій власника цього підприємства. І з єдиною метою, від початкової стадії, коли воно і куди перекочувало, в які руки, чому воно сьогодні, частина майна знаходиться в державній власності, частина продана в приватну власність, як його звести докупи для того, щоб залучити інвестора на цілісний майновий комплекс, і в кінцевому результаті повернути все в державну власність, так як воно було. Так, це не реприватизація, абсолютно ні. Це законний шлях, оскільки сьогодні йде отака полеміка. А тому мною підписано доручення відповідним структурам, наложено будь-які арешти і рух майна цього підприємства. Проведена жорстка розмова, занадто жорстка. Ми дамо оцінку і арбітражному керуючому, і керівнику даного підприємства, який був звільнений Міністерством промислової політики наказом, а через тиждень чи через два призначила себе пані головним бухгалтером, нараховують собі зарплату, в принципі, давно нічого не працює, з єдиною метою, щоб продовжувати ту лінію, яку вони задумали, вирізати це підприємство. Ми цього не допустимо.